Майже сотню людей поранено, ще стільки ж затримано під час сутичок між демонстрантами та поліцією у столиці Косово – Приштині. Там напередодні відбулася акція протесту проти чинної влади Косово. Майже 2000 етнічних албанців вимагали відставки міністра етнічного серба Олександра Яблановича. Вони також виступили за націоналізацію одного з гірських комплексів, права на які належать і оскаржують Приштина та Болград. Поліцейські в масках застосували проти мітингувальників сльозогінний газ і водомети. Нинішні протести стали найбільшими у Косово з часу відокремлення від Сербії у 2008 році.